Дай Бог здоров'я всім фермерам, агробізнесменам, інженерам і агростудентам. Я переглянув наявні в інтернеті відеоогляди тракторів ХТЗ і ХТА і зрозумів, що немає практичних професійних роз'яснень з порівняння відмінностей кабіни старих Т-150 з новими ХТЗ чи ХТА. Немає роз'яснень прикладного застосування того чи іншого інженерного рішення в тракторі, як в роботі на полі фермеру допомагають ті чи інші технічні рішення. Подетально сьогодні ми з вами все прояснимо. Чи вам краще візуалізувати сказане, про трактор я буду говорити на агровиставці на стенді заводу «Слобожанець». І на прикладі трактора «Слобожанець» розказувати нові технічні розробки. Чому «Слобожанець»? Бо з всіх він найбільш технологічний і інноваційний. Попереду ХТЗ. А щоб розмова була ще цікавіша, про трактор я буду говорити з батьком тракторів ХТА, головним конструктором заводу «Слобожанець». Забігаючи наперед, попрошу вас після перегляду цього відео подивитися відео всієї нашої розмови, який повний огляд тракторів ХТА тут в 90 хвилинах цілий навчальний 4-річний курс інженера і фермера. 1,5 години концентрованих знань замінять 4 роки навчання. Ви узнаєте, що було, що є і як це фермеру зараз застосовувати. Також для зацікавлених в тракторах я домовився з заводом, домовився з постачальниками тракторів, і кожний фермер, хто замовлятиме трактора в 2021 чи 2022 році, отримає від нас подарунок в розмірі 50 тисяч гривень. Подарунок незвичайний, особливий, він з 50 тисяч перетвориться в мільйонні прибутки фермера, тому не зволікайте, поспішайте, таких подарунків 50, деталі за телефоном по закінченню відео та під відео. А тепер ми з вами переміщаємося на виставку тракторів для кращої візуалізації. Трактор є синій, є зелений. В чому різниця? Ну, по-перше, як кажуть, на вкус і цвіт покупця ні. Ну, там, через те... На вибір людина на вибір, може замовити, але довше буде виготовлення. Рівно настільки, щоб відкрити банку із краскою. Ми вже дивилися бак. Побачили, що він інший. Ми вже дивилися по сприйнятті старим ХТЗ. Ми вже побачили, що є варіант бак класти на кабіну, стандартна схема, а є варіант класти на раму бак. От. Ну, якщо з часом це буде постійною опцією, то хай і буде, але це розумне рішення, мудре. Хай воно так і буде. Кабіну ми бачимо і розуміємо, що кабіна це зовсім інша по порівнянні з КТЗ. Вона ємніша і з більшою глядовістю і точно, мабуть, безпечніша. Тому що, знаю, там в Остові стоять сучасні рамні конструкції, причому перевірені в багатьох місцях. От, ну і, мабуть, всередині все це таки ж дуже важливо, щоб було комфортно. Тому давайте заглянемо в кабіну. Зможемо ми? От, і... Нас тут, ми ще не господарі цього трактора, тому ключиків у нас немає, але якщо ми заліземо... Ми все можемо. Шикарно. Ой, давайте тоді попробуємо двох змістити сюди до трактора. Я буквально, ага, одну секунду. Зараз на правах гостя швидко скажу, що мені потрібно, як людині, яка орудує трактором. Ну, мені важливо сісти, відчути комфорт. Я реально на сидінні сижу, нормально, класно. Я так розумію, що якщо руль я на себе також поверну, бачу, то регулювання є, то мені ще комфортніше буде. Шикарно. Просто шикарно. Мені реально зручно управляти трактором. Слухайте, здивований, я так легко руль повертається. От, ну, від точки його стояння до точки, коли запрацювали механізми, які будуть управляти гідравлікою, яка поверне трактор. Да. Зараз класно, це, класно. Оце, що зараз виключеному, оце таке зусилля. Слухайте, шикарна шторка, щоб сонце не било в оці. Слухайте, я в захваті. От, а це пульт, а тут кондиціонер, а тут магнітола, а тут кнопочки освітлення. Ану нажміть на ту чорну кнопочку, да, оце, нажимаємо. Ох, да. От, шикарно. Да. І слухайте, тепер... і речах тепер не валяється. Раніше речах заважав реально. Тут можна сісти, вибачте, ноги розвалити, от, розставити, ну прям практично напівлежати можна, чи що хоче робити. Зрозуміло, круто, шикарно. Також хочу окремо звернуть увагу, що добре, що я як людина, яка управляє трактором, реально непогано бачу, от хорошо бачу поле. Хорошо поле бачу. Ага, і ззаді ще у нас є камери. Можете там кнопочку мод. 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 Мод.
ми перемикаємо, бачите, зараз у нас три камери. Я вибачаюсь, можна я обзор зроблю і пересяду, щоб ви сіли, от, щоб зручно було. Так, я бачу добре колеса, можу вести трактор, я бачу поле непогано, і саме головне, значить, я бачу дві речі. Перше, бачу навіску. От, ну, думаю, що момент зацеплення важкого трактора до обладнання, він завжди був проблемним, тому не зовсім бачу край навіски для зацеплення, ну, вже якось зацепимося. Але, що шикарно, що я бачу поле, багато поля ззаді. Я звідси зможу бачити і обладнання 4 метри, і обладнання 6 метрів, і обладнання 10 метрів, і навіть зубово-пружинну борону 21 метр, я шикарно буду бачити, чи щіпку поріне, шикарно буду бачити з цього місця. Я ж хотів ще, побудьте на цьому місці. Ні, я вже пересаду, ви сидите. Побудьте на цьому місці, я покажу, я хотів показати, що ви не зовсім правильно сказали про те, що вам навіску не видно. Так. Ну, я ж з того місця, коли сидів би з оцього. Показую кнопочку. Ми маємо... Бачите, навісну систему спереду, справа, зліва, що те, що ми не можемо побачити так, то ми можемо вибрати будь-яку і контролювати всю ситуацію. Ну, ви знаєте, раніше механізатори умудрялися на тракторі зачіпати обладнання цього всього, і получалося. Тому якщо я не буду користуватися камерами, чи вони будуть заляпані, і я зможу зацепити, правда, помилюся. Але в будь-якому випадку, нормально. Це покращує обзорності і все це. Мені класно. Подивіться, речаги. Ой-ой-ой, їх тут скільки? Це у нас управління гідророзподільником, правильно? Гідророзподільником і коробкою передач. Що там? Ми маємо включити переднє місце, або виключити його, включити ВОМ, або виключити його. Жовтенька. Комфортно, зручно, кабіна здорова, шикарна. Жовтенька, це ми ставимо стояночний гальма. Ну, відповідно, тут верхній, щоб там включати розподільник. Слухайте, і руль як в «Жигулях». Ну так, ну більший трішки, але такий от хороший. Слухайте, ну ми дуже добре попрацювали. Думаю, суспільство нам буде вдячне за те, що ми з вами такий зробили огляд, масу знань передали. До речі, насчет маси, ми її виключимо. Тому дай вам Бог здоров'я, бажаю далі створювати, генерувати. От, ну, дякую Господу Богу, що дала можливість нам оце разом тут провести такий цікавий екскурс в історію і в сьогодення по трактору. Ну і дай Бог здоров'я тоді, до побачення, до зустрічі. І фермери хай будуть щасливі, коли отримають такі знання. Дякую. Ви побачили частину розмови про сучасний трактор в порівнянні з старим Т-150 та іншими. Щоб отримати концентровану детальну інформацію, варто переглянути відео повного обговорення всього трактора. Там і про бортові, і мости, і колеса, і шини, і муфту щеплення, і проміжне з'єднання, і шарніри, і рульове управління, задня навіска і агреатація з сільгостехнікою, двигуни Т-150 і слобожанця, ЯМС, ММЗ, Вольво, Івеко, очистку повітря для двигуна, кабіну, гідросистеми і гідравліку. Посилання внизу під відео та в заставках по закінченню відео. Перегляньте і отримайте за 90 хвилин знання з 4-річного інженерного курсу. З нас більше конструктивних відео, з вас підписка на канал, лайк, комент і обов'язково поширити 10 друзякам-фермерам. Під відео номер картки для фінансової підтримки. Ми будемо вдячні, якщо ви фінансово оціните користь наданої нами інформації. Ми і команда будемо дуже вдячні, бо це допоможе передавати вам більше знань. До зустрічі в наступних відео!